Відділення трансфузіології у Смілянській багатопрофільній лікарні імені Софії Бобринської – одне з найкращих в області. Навантаження на нього дуже велике. І в перспективі воно буде лише збільшуватись. Свою допомогу в оснащенні відділення переливання крові новим обладнанням запропонували представники громадської організації «Ротарі клуб». Нині вже доставлено 2 операційних крісла, 2 низькотемпературних холодильника та центрифуга з охолоджувачем. Спочатку масштабного вторгнення на територію України наша співпраця із Ротарі-клубом, скажімо так, оживилася, відновилася, і вони нас дуже багато в чому підтримують. Вони нам доставили автомобіль для транспортування хворих, це було в цьому році, влітку. Зараз ми отримали дуже дороговартісне обладнання для нашого відділення трансфузіології, тому що обладнання у відділенні вже морально застаріле, і нам потрібно було його оновити. Ми отримали 2 камери, ми отримали сучаснішу з охолоджувачами центрифугу, ми отримали операційні крісла, також ми отримали від Ротарі-клуба і 2 генератори. Генератор потужністю 20 кВт і 10 кВт. Ми маємо вже 100 кВт генератор, але для того, щоб могли нормально працювати всі наші підрозділи, ми звернулися за допомогою і ми просто безмежно вдячні керівництву Ротарі-клуба, що вони до нас дослухалися і нас підтримали. Відділення переливання крові наше одне із кращих в області. Ми тісно співпрацюємо з обласною станцією переливання крові. В цьому році, в порівнянні з минулим роком, кількість заборів крові у нас в 2 рази зросла. Ми маємо 280 штатних донорів. І люди, коли ми запрошуємо, скажімо так, здати кров, нам не відмовляють і навіть приходять і самі пропонують здати кров. За 22 рік ми заготовили майже 500 літрів крові. Розділено було на плазму і на ермасу. І проблем із забором крові, із зберіганням крові у нас немає. Але враховуючи, що потужності зросли, потреби в препаратах крові зросли, нам це обладнання просто вкрай необхідне і просто це цінна допомога для нас. Наразі відділення трансфузіології тимчасово не функціонує, тривають ремонтні роботи. Тож відкриє свої двері воно вже в оновленому вигляді і зовні, і технічно. Знаючи вже, що нам мають доставити обладнання, ми вирішили, що під нове обладнання нам треба привести в порядок наші приміщення, тому ми зараз розпочали ремонтні роботи операційної зали, і так потихеньку будемо рухатися для того, щоб уже нове обладнання змонтувати в новому приміщенні, відремонтованому приміщенні, скажімо так. Генератори, один генератор вже установлений, він вже працює, він забезпечує роботу життєво важливих підрозділів операційного блоку, реанімації, пологових залів і відділення трансфузіології, підключені холодильні камери. Інший 20-кіловатний генератор у нас стоїть поки що на площадочці, і потрібно виготовити кошториси і вже заключити договори, і почати монтаж площадки і накриття, змонтувати все для того, щоб установити і інший генератор, і вже він теж підключився і почав працювати. В тому, що все надане партнерами ротарійської спільноти, доставлене у лікувальний заклад, приїхали переконатися і представники Ротарі-клубу Черкаси. Цього разу завітав і голова громадського об'єднання «Ротарі Інтернешнл». Фактично я, як керівник «Ротарі» в Україні, маю постійно актуальну інформацію про всі проблеми будь-якої точки. Позавчора був в Харкові, зараз в Черкасах, післязавтра буду вже в Ужгороді. Я скачу, дивлюсь, намагаюся це все вивчати, дивитися і направляти ці ресурси. Тобто перед тим, як ми обладнання для переливання, Оля мені чудово пояснила все, вже рішення приймалося в керівництві дистрикту на такі проекти підтримка. Звичайно, це було для мене очевидно потреба, і тут ніяких запитань не було, ми підтримали і цю проплату тоді вона пройшла. Як ви бачите, це командна робота. Я хотіла сказати, наша команда ротарійська і команда лікарів, які швидко саму
цінну інформацію, актуальну. Ви можете уявити, якщо в Україні 1500 лікарів, 66 клубів, і всі такого рівня, які вже мають свої бізнеси, або заслужені лікарі, або якісь, от, якщо така команда врубається в роботу по ліквідації, по допомозі, тобто в перші дні війни, звичайно, весь свій транспорт кинули, всі свої гроші, склади безкоштовно повіддавали, щоб це запрацювало. Зараз у нас вже розвинута система гуманітарних хабів, де отримують продукти люди і складів. Для цього всього вона вже мережа. І ми зараз більше як сервісна така по доставці всяких потрібних речей для інших гуманітарних місій, які нам дають, а ми вже доставляємо для людей. Ну і паралельно, звичайно, з медичними закладами, зі всіма. Більше 200 лікарень просто у нас в базі даних і напряму з керівниками, з лікарями, які наші колеги і військові зараз під час цієї війни, військові медики знову з 14, з 15, 16 року. І в лікарнях опорних надають допомогу, тому ми маємо першу свіжих, з перших рук інформацію про найнагальніші потреби. З Ротарі-клубом лікарня імені Софії Бобринської співпрацює з 2007 року. А нині дякують всім, хто долучається до такої масштабної підтримки лікувальних закладів. За все дуже вдячні, а відділення трансфузіології, ну просто там обладнання вже було морально застарілим, скажімо так, да? І можливості. Завжди купуємо щось, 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 відділення переливання завжди трошки так в стороні наче було. А це ми вам, звичайно, безмежно вдячні, тому що це сучасніша центрифуга. Камери, у нас вже камери, ну скажімо так, старенькі, і враховуючи, що вони температуру до мінус 20, да, тримають? -35. Це нові, ці, що ми отримали, ці ті, що отримали. А це, ну, зменшує термін зберігання просто препаратів крові зменшує. Тому і камери, і центрифуга, крісло у нас одне. Ну, ми не можемо вам зараз показати, тому що ми почали ремонт операційної. Ту реакцію, яку ми отримуємо від працівників цього закладу, і нас теж надихає на те, щоб, в принципі, шукати можливості для того, щоб ті питання, які потребують цей колектив, допомагати вирішувати, і будемо допомагати майбутньому. Віктор Смілянин, Костя Зарицький, це член нашого Ротарі-клубу, який теж опікується проблематикою цього регіону, міста і тих закладів, які знаходяться в місті Сміли. І безпосередньо він це перший, хто сигналізує за потреби в цьому регіоні. Потреб і у цього лікувального закладу, і в інших наразі дуже багато. Адже і людей, що потребують невідкладної медичної допомоги, весь час збільшується. Дуже багато. У нас переповнені відділення. Лікарня на 142 ліжка, але наразі доставляємо і ліжка додаткові, доставляємо і кушетки. І станом на сьогоднішній день у нас 164 пацієнта. Соматичні хвороби наших захисників теж у нас лікується і достатня кількість. Так що працюємо. Потужність, ну, інтенсивно працюємо, тому що вільних ліжок немає і лікарі нагружені. Поліклініка гарно працює, теж ми проводимо огляди і нашим захисникам, звичайно, і за зверненнями за амбулаторними працюємо. Ну, інтенсивно. Робота є, ми не страждаємо. Без роботи – ні. Дуже, дуже, дуже насичено. Ротарійці запевняють, зараз такий час, що вони лише ще більше згуртовуються для допомоги постраждалим від війни. Наполегливо працюють їх українські осередки і масштабно включаються в цю роботу закордонні члени Ротарі-клубів. Україна має вистояти.